В Україні це свято неможливе без коляд, а на Закарпатті традиції щедрування і вінчування збереглися чи не найкраще. Кожен район нашого краю має свої звичаї проведення як святвечора, так і колядування. На Тячівщині дитячі колективи вже декілька років поспіль збираються разом, щоб показати, як відзначають свято Рождества у їхньому регіоні. Вертеп, різдвяна зірочка, цар Ірод, Йосип та Марія, волхви, ангели – все традиційно. Біблійні персонажі, яких грали юні актори, не залишили нікого байдужими. Захід проходив у Нересницькому будинку культури і, як зазначалося вище, не вперше. Вифлеємська зірочка збирає дуже багато глядачів, учасників. В сьогоднішньому святі приймали участь 4 дитячі навчальні заклади і 6 шкіл навколишніх сіл. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. І куди ходиш колядувати? До бабки на Василицю. А за що я розумний та дає гроші мені. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, о, радуйся, землю, син Божий народився. Застиляйте столи, там всі скатертями. Радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Колядницький фестиваль вже вкотре проходить за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Всі учасники отримали солодкі подарунки, а навчальні заклади – необхідне приладдя. Мета цього заходу – збереження традицій, свято для дітей, для батьків. Як ми бачили, сьогодні діточки готувалися, вбрання сценічні були, декорації хороші. Організатори відзначають, що подібні заходи набирають популярності, тож наступного року чекають на більшу кількість учасників.